Скажіть, будь ласка, я думаю, що про це зараз думають всі українці. Як можуть допомогти вам ті українці, які за кордоном, які у Львові, неважливо, в Києві, звичайні українці? Це наполягати, скажімо так, заходити в любі кабінети, в двері до політиків, до міжнародних організацій, тиснути на них, а вони, в свою чергу, повірте мені, повинні тиснути на Путіна. Я думаю, все-таки, що натиснути можливо, та домовитися теж можливо. Якщо вдалося евакуювати цивільних, да, якщо попри таку жорстокість, попри такий колосальний цинізм, вдалося домовитися та евакуювати цивільних, то апріорі можливо і евакуювати комбатантів, та не комбатантів та не комбатантів, а саме поранених, які не можуть тримати в руках зброю. І що саме зараз на цю хвилину дуже важливо, це також режим припинення вогню. Про це можна домовитися, і це потрібно не тільки нам, це потрібно і їм. Тому що на полі бою знаходяться вбиті їхні військові, знаходяться вбиті наші військові, і тіла наших військових, в першу чергу, ми би, я думаю, що і вся Україна, і сім'ї цих загинувших хлопців хочуть, щоб ми їх евакуювали на підконтрольну Україні територію та поховали з почестями. Тому що вони насправді, це і жінки, це і чоловіки, які заслуговують на це, щоб про них подбали, да? щоб їхні тіла придати землі. І саме також в тій ситуації погане є те, що зараз тепло, тіла знаходяться під завалами, тіла знаходяться на полі бою, де під час інтенсивного вогню їх важко забрати, вони розкладаються, вони отруюють повітря, землю, воду. І окрім того, що тут все задимлено, да, все в вихлопах від ракет, від горіння і так далі. Окрім цього, тут ще дається такий фактор, який призведе до хвороб не тільки на заводі, а й в цілому в місті Маріуполь.